Привіт, друзі! Перш за все, хочу попередити всіх, що від сьогодні, 23 травня, вступив в силу закон, який скасовує положення про замороження термінів адміністративних та судових справ. Це означає, що терміни донесення документів, які були заморожені, знову почнуть спливати. Тобто, якщо ви перебуваєте в Польщі і подали документи, наприклад, на карту побуту, то це означатиме відновлення термінів, які вказані інспектором для донесення документів, подачі апеляцій та інше. Наприклад, якщо у справі про видання дозволу на тимчасове перебування 1 квітня ви отримали листа про донесення документів у період 7 днів під загрозою закриття справи. Починаючи з 23 травня, почнуть відраховуватись саме ці 7 днів для донесення документів. У той же час слід пам'ятати, що зазначені вищі правила не впливають на хід термінів подачі заявок на отримання посвідки на проживання, продовження віз або періоду перебування в рамках безвізового режиму, термінів виїзду іноземців з території Польщі. Ці терміни були продовжені на 30 днів після скасування карантину. Польща відмінила 14-денний карантин, який мають проходити українці по приїзду в Польщу на сільськогосподарські роботи. Саме тому з'явились наступні варіанти, як всім не проходити обсервацію. Варіант перший. Ви їдете по біометрії на роботу, на поле чи господарство. Приступити до роботи ви зможете вже із першого дня. Ви можете пропрацювати тих самих 2 тижні чи місяць і змінити роботу на склад, завод чи фабрику, яку ви і хотіли. Але замість того, щоб просто чекати 14 днів вдома без роботи, ви вже будете заробляти. Варіант другий. Якщо їхати по біометрії ви не хочете, ви можете зробити сезонну візу, яка буде відкрита до кінця року. Поїхати в Польщу, а далі, як і в першому варіанті, поїхати на роботу на господарство і з першого дня вийти на працю та змінити її через 2 тижні чи місяць та перейти на роботу, яку бажаєте. Варіант третій. Замовити піврічне запрошення, але на міжнародні перевезення. Тобто ви отримаєте візу як водій, а як ви знаєте, водії не проходять карантин. Варіант 4. Розпочати робити документи на звичайну піврічну візу. Зазвичай документи робляться від 2 до 4 тижнів. Поки ви зареєструєтесь на подачу документів та отримаєте візу, мине ще від 2 до 4 тижнів. Скоріше за все, до цього часу в Польщі вже і так знімуть усі обмеження, включаючи обов'язкову обсервацію. Я буду слідкувати за всіма новинами, та як тільки з'являться ще варіанти, я одразу опублікую їх на своїй сторінці в Instagram. Дякую вам за увагу, будьте здорові!